Яка виходить і на радіо Києва ФМІ і на телеканалі Києва. От сьогодні нарешті повернувся Діма Білобров із відпустки. І сьогодні провадимо ми з вами цю програму, як і два тижні тому, і от тепер все повертається на свої кола і повертаємося до стандартного режиму роботи. І отже, хто у нас сьогодні у студії? Олександр Погребиський, депутат від політичної партії Європейська Солідарність. Пане Добре. Олександре, добрий день. Ну що ж сьогодні будемо з вами обговорювати нагальні питання і Києва. І України можливо також, але думаю, зосередимося в першу чергу на столиці. Ну і не можемо не почати із пожежі в костелі Святого Миколая. А що, на що нам чекати? Скажіть, будь ласка, наскільки ми зараз я вже читав, скільки там, скільки людей вже, скільки організацій, фінансових, бізнес-організацій вже скинулися на відбудову, відбудову, так би мовити, костелу. от написав на своїй Фейсбук сторінці, написав Дмитро. Білоцерковець, ваш колега з фракції удар, він написав, що це відповідальність Міністерства культури. На вашу думку, пане Олександре, хто саме несе відповідальність за відновлення за відновлення кустелу Святого Миколая? Виходячи з керівних документів, виходячи з закону, то відповідальність безпосередньо і? На чиєму балансі тут головне питання. Хто несе відповідальність? Це та структура, на якій на балансі якої дана будівля перебуває, і звісно, тут я не можу не погодитись з колегою Дмитром. Ця будівля стоїть на балансі саме Міністерства культури. В першу чергу, Міністерство культури опікується його існуванням, реконструкцією таке інше. За попередніми даними, причиною пожежі стало коротке замикання. Ми вже маємо першу попередню інформацію офіційно від відповідних правоохоронних органів, а значить, що наступною вже має бути реакція відповідно, що ми будемо тепер робити. Є ситуація, є проблема, і її треба вирішувати. І дуже, дуже круто, що в нас є такий відповідальний бізнес, який миттєво реагує, але дуже погано. Що ті органи центральної влади, які відповідають за збереження історичної пам'ятки цієї будівлі, досі ми не почули жодної відповіді від них. Тобто яким чином буде відбувати, що вони будуть робити, як вони комунікують відповідно з цими представниками бізнесу? А можливо, в держави є кошти? У нас ж зараз велика реставрація mm -hmm. ж, да, відбувається відповідно на реставрацію цієї будівлі. Досі немає жодних, жодних відповідей, жодних офіційних заяв не від міністра, не від міністерства, не від прислужби міністерства. І це дуже погано. Угу. Дуже круто, що бізнес реагує, ще раз повторюсь, настільки мобільно, відчуваючи свою відповідальність соціальну, дуже угу. погано, що держава тут пасе задніх. Держава пасе задніх. Ми ще, я сподіваюся, ж таки, початок нового тижня. Ми ще почуємо, я сподіваюся, все ж таки, і від Міністерства культури і від інших відомств. От, я тут просто дивлюся на заяву пана Дениса Монастирського, міністра внутрішніх справ. Що він каже? А от, от він повторює вашу тезу, чи ви повторюєте його? Я тут не знаю, хто був перший. От що по пожежа почалася під час репетиції на органі з нього пішов дим, потім його охопило полум'я. Це загоряння електро. Тропроводів всередині дерев'яного корпусу органу а тут просто розумієте, я як кудеси сам я непогано знаю, як вирішують питання з нерухомістю, коли треба позбутися історичної будівлі, і що з нею відбувається. Дуже часто вона чомусь починає палати, не палала все життя. І тут от якась проводка, щось там не так пішло. Чи є у вас такі конспірологічні підозри, що це могло бути? Бо я почув таке, що ну от є, люди якось нервують і не знають, кому вірити. У Дивіться, ситуації. я не маю якби Морального права розповсюджувати або бути сторонником якихось конспірологічних теорій, я маю реагувати і відповідно логічно формувати відповідь, виходячи з фактів. На даний момент є заява відповідального за виявлення фактів органу, і на основі цього. Цієї заяви я вже маю формувати свої якісь відповідно застереження. Якщо про вас просто нічого правоохоронні вам не органи це вам. ж попередня інформація, uh -huh. звісно, а, і сам само міністерство, і сам міністр заявив, що за попередню інформацію. За попередніми висновками будемо чекати остаточних висновків. Можливо, в процесі дослідження цього питання цієї проблеми будуть виявлені якісь нові факти угу. стосовно навмисного наприклад, підпалу, так чи щось таке. Звісно, тоді ми будемо відповідно і реагувати, і відповідно робити висновки. Що ж це відбулось? Так, в нас є вже якась предісторія якихось е, випадкових пожеж, угу. саме в тих е, спірних якихось будівлях. І місцях, і саме та кількість таких випадкових пожеж, яка була є зокрема і в місті Києві. Вони можуть наштовхувати на думку, що це не підлила така сама історія, угу. але все ж таки хотів закликати е не піддаватись да? сумнівами, більш формувати свої думки, формувати висновки, виходячи з фактів. Тут е друге питання вона не згоріла до кінця. Ну, На, це щастя, це, На щастя, це перлина просто і, Києва. Дуже шкода, що був пошкоджений орган, унікальний орган, якому дуже багато-багато років. Угу. І я сподіваюся, що є можливість його чином відновити. Щином, відновити так. Саме сигнал стосовно того, що великий бізнес вже виділив. Там, здається, до 20 мільйонів. Якщо я не помиляюсь, 18 вчора було озвучено. Це різні компанії, зокрема, uh -huh. там і Нова Пошта, і Розір. Навіть державний Приватбанк. Да, так, Навіть Приватбанк. Державний це соціально відповідальний бізнес. Про що говорить? Це говорить про те, що. Мало їм вірогідно, що комусь вдасться там знести тепер цю будівлю, чи використ... використати цю ситуацію для того, щоб е там, наприклад, щось побудувати нове, чи щось таке. Угу. Це говорить про те, що е авторитетні в суспільстві люди е звернули увагу на це питання, і просто так воно вже ну е його загальмувати чи якимось чином використати в незаконний спосіб, не вдасться. Це. Це хороше се і прекрасна новина. Я з вами абсолютно погоджуюсь. Ну і з цієї теми ми плавно тепер можемо перейти на мораторії на проведення реконструкції та капітального ремонту культурної спадщини столиці, 19-20 століття. Це було на останньому засіданні Київради. І от можемо це зачепити. І ще кілька питань з останнього засідання, які ви хотіли б висвітлити, це, це дуже важливе рішення. Чому воно дуже важливе? Я поясню, бо в нас. Багато будівель чи приміщень, які несуть архітектурну цінність uh -huh. і історичну цінність міста, перебувають в оренді. І всі, багато киян знають ситуації, коли будівлі, перебуваючи в оренді, нібито для проведення реконструкції там зникають ці будівлі і з'являються якісь вже нові будівлі. Да? І це е, є по суті такою із'яном на законодавчому рівні. Uh -huh. І завдяки якому ми втрачаємо реально е, ті архітектурні пам'ятки, які в місті є. Для того щоб унеможливити подібні речі, було прийнято рішення про заборону взагалі на будь-які роботи в, по реконструкції, е, тими по суті людьми, які або перебувають в оренді будівлі, або у власності. У нас такі теж. До речі, є для чого для того, щоб унеможливити ось руйнування цих будівель поки, Навіть поступове поки, руйнування да, ці будівлі і інші будівлі не будуть внесені до кінця в список тих будівель, які несуть цінність, да зокрема і через міністерство культури, про яке ми нещодавно згадували угу. для того, щоб назавжди заборонити будь-які маніпуляції, зноси, реконструкції будь-які. Речі. Тобто це тимчасова міра, яка е, дозволяє нам зберегти е, такі будівлі на етапі е, формування цього списку. Якщо ми цього не зробимо, то, на жаль, будемо спостерігати ті речі, які ми спостерігали там, з будинком квітів. З будинку Муткіна Муткіна, так і і далі, і далі. Тобто, виходячи вже з негативного досвіду, угу. і було прийнято оперативно це рішення. Це позитивна історія. На мою думку, на дан, на даний момент, пане Олександре, з того списка 119, я розумію, що навряд чи ви його пам'ятаєте, чи хтось пам'ятає так на зубок. Утім, цікаво наскільки ви ж бачили цей список, чи там є якісь нововнесені будівлі, чи це здебільшого ті, які вже зараз є пам'ятками. Це... Це здебільшого, ті, які є зараз пам'ятками. Це не вичерпний список. Uh -huh. Він буде доопрацьовуватись саме це рішення про заборону на проведення робіт по реконструкції і дозволяє нам довнести без втрат ті будівлі, які потребують такого внесення. На вашу думку, це вже таке рішення, яке просто ну от. Було вже на часі, чи просто в якийсь момент всі зрозуміли, навіть ті забудовники, які так чи інакше впливають на когось у центральній владі чи у міській владі, що вони вже зрозуміли, що далі не можна. От вони вже вирішили так, так би мовити. Всі вирішили поставити крапку. Давайте ми на не жаль, підемо такі, далі. На жаль, такі рішення мають прийматися завчасно. Казати, mm. що воно завчасно було прийнято. Ні, не тому, можна. Це буде неправда. Да, я вважаю, що це вже. Та кількість ситуацій скандальних, яка в місті відбулася за останній рік, буквально навіть вона Абсолютно, просто, поведу, вона спонукала так. до прийняття відповідно цього рішення. Тому це, це реакція скоріш да, на ті ганебні речі, які відбулись, ні, аніж запобіжний захід проти того, щоб таке відбувалося в місті. Ну що ж, давайте ще повернемося до засідання останнього Київради. Наскільки я розумію, воно було доволі, доволі успішним. Принаймні так я читав по соцмережах. от наскільки на вашу думку, ви хотіли поговорити про дітей з особливими потребами і про центри, які для них зараз принаймні були, бу, було прийнято рішення щодо них. От, якщо можна детальніше, розкажіть, будь ласка. Так, зокрема, було важливо прийняти рішення на мою думку щодо створення центрів раннього втручання. Для дітей до 4 років, у яких або є а, проблеми з у, у розвитку, uh -huh. та, для того, щоб допомогти таким дітям а, відчувати себе повноцінно, а, або а, у дітей, для дітей, у яких є ризики стосовно цього. І це дуже важливе питання. Раніше таких центрів не було, тепер після прийняття цього рішення мають створитись. Такий хоч е, хоч один центр, але в кожному районі абсолютно, і це дозволить батькам, у кого є такі особливі дітки е, е, ну, мати місце, куди можна їх приводити, для того, щоб вони соціалізовувалися, для того, щоб вони розвивались, враховуючи їхні особливості, і це дуже правильно. І дуже вчасна історія, яка в європейському місці в Києві має точно бути це дошкільна освіта. Правильно так, до 4 так, це років до чотирьох років для того, щоб допомогти дитині на цьому ранньому етапі сформуватись, сформуватись відповідно угу. і відчувати себе повноцінною в подальшому розвитку. Там в закладах освіти в інших колективах дитячих це дуже важлива і правильна історія. Я дуже радий, що в Києві ми прийняли таке рішення на минулій сесії. Я теж дуже радий. А... Також, також ще дуже важливе питання це окрема історія. Угу. Були прийняті рішення стосовно формування програм для інклюзивної освіти. Також для діток з особливими потребами, але це вже не стосується дітей до 4 років. Це стосується діток, які вже ходять в школу, мають особливі потреби. Це дітки, які навчаються за програмою і мають навчатися за програмою інклюзивної освіти. Тепер вона має бути сформована, вона має бути затверджена і, і це вже говорить про те, що ми. Ходимо якраз в призму системного вирішення цього питання. Це дуже також важливе рішення, яке було прийнято на минулій сесії. Наскільки я розумію, пані Марина Хонда цим обіймається безпосередньо? Це рішення конкретно автором проекту рішення є депутат Київради від фракції Європейська Солідарність і голова комісії з медицини та соціальних питань Марина Анатолійна Порошенко. Марина Хонда є очільником виконавчого органу, який має виконувати відповідні рішення. Тому автором є Марина Анатоліна Порошенка. Відповідно, очільником виконавчого органу, який буде виконувати це рішення, є пані Хонда. А я просто тут ще думаю, наскільки взагалі, от крім центрів, які в нас вже зараз будуть і будуть побудовані, чи будуть просто створені на місці якихось вже існуючих, я думаю, що ще супер необхідно просто середовище ще достворювати. Утім, це я думаю окрема тема. І, до речі, це окрема тема, можливо, може стати окремою темою громадського бюджету. Якщо так. ми можемо перейти до цієї теми, наскільки взагалі зараз, зараз, ми можемо знову давати цей інструмент в руки киян для того, щоб кияни змінювали середовище навколо себе і змінювали, так би мовити, вулицю чи те простір, де вони живуть? Громадський бюджет це дуже крута ініціатива в місті Києві. Я дуже гордий і радий, що в нас в місті ця історія дуже розвинулась за останні роки. Я радий за те, що ми вже депутати нашого скликання безпосередньо я причетний до того, що ми збільшили громадський бюджет міста Києва. Це дозволяє киянам, людям безпосередньо приймати участь у створенні е е правильних речей, актуальних речей для них. бо хто... Як не кияни в своїх районах, де угу. вони проживають, розуміють актуальність проблематики чи потреб е, того чи іншого району, відповідно де вони формують громадські проекти. Хотів би просто закликати всіх киян приймати активну участь у голосуванні. На сайті Київради є великий список громадських проєктів. Це, до речі, ваші можливо сусіди, ваші друзі або знайомі, яким долучаються для того, щоб змінювати середовище, в якому ми разом з вами живемо. Таких проєктів просто безліч. Зокрема, ви правильно зазначили, в рамках громадських бюджетів також і школи можуть приймати участь. Угу. Я хотів би закликати батьків. На жаль, в нас є багато історій, коли школа ініціює е якийсь громадський проект, е активно намагається його реалізувати, але батьки на жаль чомусь дуже пасивні в тому, щоб приймати участь у голосуванні. Вони бояться якихось елементарно речей, які пов'язані з ідентифікацією да, угу. персони, яка необхідна для голосування і таке інше. Це абсолютно нормальна демократична практика, в якій ми, ми маємо приймати участь. Бо хто як не ви розуміється, що, що найбільш потрібно, потрібно для вас. Угу. Мені дуже е, подобається, коли я приходжу в школу. А за ініціативи школи за рахунок громадського бюджету. Було наприклад відновлено актову залу, да освітло там встановлено, аудіо системи, і це вже більш сучасна історія, в якій діти. Можуть вже в сучасних умовах приймати участь там в художній самодіяльності і таке інше. Ви безпосередньо можете впливати на це, і місто Київ дає можливість і дає вам цей інструмент, як би логічно збільшуючи можливість цю збільшуючи бюджет громадського бюджету. Тому я закликаю киян приймати активну участь у голосуванні за. Громадські проекти громадського бюджету це дуже крута історія. Я абсолютно долучаюся. Слухайте, тут просто я до чого вів, що дуже хотілося б іноді. Мені здається, треба приділяти неабияку увагу у тому, що коли знаєте побудувати залу, це очевидно. Да, нашим дітям не вистачає зали. Давайте проголосуємо за це на громадському бюджеті і отримаємо його, коли не така велика кількість людей, в яких діти з інвалідністю, і до цього також треба привертати увагу. І звісно, що люди, ну наприклад, зробити пандуси по району чи у. У районних там поліклініках чи у районних школах, наприклад, чи щось подібне у підземних переходах зробити більш зручні пандуси. Мені здається, треба супер привертати увагу до цього, тому що в людей це якось не виникає на повсякденному розумінні. Вони не згадують про те, що у цих людей є потреба. А у наш громадський простір ще не пристосований для людей і яким необхідна ця інклюзивність. Абсолютно вірно. Погоджуюсь повністю з вами. Такий проект, на жаль, чомусь громадських проектів пов'язаний на великої кількості пов'язане з інклюзивністю. Немає на жаль, але я думаю, що на наступний рік було б чудово, якби і громадські організації, і ОСН міста Києва, і активісти активно приймали у цьому участь і використовуючи б. Безпосередньо цей інструмент збільшували таку інклюзивність в нашому місті. Місто, звісно, за рахунок бюджету робить роботу в цьому плані, але якщо ми, як кияни, будемо проявляти свідомість і з розумінням ставитись до зручності життя людей, які особливі, не такі, як ми. Це було б дуже круто і дуже правильно, я вважаю. Тому готовий підтримувати такі починання да, такі ініціативи в будь-якому разі. Дякуємо за те, що прийшли. Олександр Погребиський, депутат від політичної партії Європейська Солідарність, депутат Київради, був у нашій студії. Дякую, що прийшли. Дякую, що завітали. Чекаємо на вас найближчим часом. Завжди раді вас бачити. Це була програма Київ голос її сьогодні. Вперше після відпустки провадив Дмитро Білобров. Ми почуємося і побачимося з вами, шановні кияни та гості міста. Та будь-хто хто дивиться нашу програму вже завтра. Ви можете, звісно, передивитися, передивитися повтор цієї програми і на youtube сторінці телеканалу Київ, і сьогодні на телеканалі Київ. Знову ж таки ще раз. Отже, знову до завтра. Ми з вами почуємося о 10.30. Тридцять Рама Київ Волос, пане Олександру, дякую вам ще дякую раз. Дякую всім гарного всім дня, гарного дня. І пам'ятайте, що ми там, де новини міста.